1 січня опівдні запоріжці зібрались на бульварі Шевченка під годинником закоханих. Прийшли сюди цілими родинами. Багато хто з них не вперше взяв участь у новорічній акції непитущих. Перед пробіжкою організували розминку. Новий рік можна святкувати не тільки традиційно за столом, зі стравами, зі спиртними напоями, а можна вийти, бігати, бути добрим, веселим і здоровим. Ми тут зараз цією родиною, тому що ми хочемо показати всім, що треба тверезо дивитись на життя, і алкоголь не є запорукою свята. Свято повинно бути в душі. Коли ти щасливий, коли ти любимий, то ти даруєш цю радість, не потребуючи алкоголю. Учасники акції пробігли тротуарною доріжкою вздовж центрального проспекту Запоріжжя без перекриття руху транспорту. Фінішували на фестивальному майдані. Вперше здолав відстань разом із батьками наймолодший учасник акції – однорічний Амірам. Наша родина із трьох чоловік. Маленькому нашому хлопчику рік і місяць. Це перша його така велика дистанція пробіжки. Це моя дружина Ларіса. Теж перший раз на цьому закладі участвує. Як ви себе почуваєте після пробіжки? Почуваємо взагалі дуже гарно. От я переболіла недавно, вийшла з лікарні, і мені дуже хотілося повітря, і оця пробіжка, це дуже, вона наповнила здоров'ю. Це фундамент, основа для щасливого життя. Окрім пробіжок, ми ще організовуємо закалювання. От у нас кожну неділю в Дніпрі купаємось. Приходять новачки, приходять такі вже закальовані парні і купаємося в Дніпрі, це добре. На фестивальному майдані учасники акції створили коло і присіли 21 раз на честь Нового року. Потім зробили світлини на пам'ять про тверезе свято. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.